4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! І відважним мешканцям, і гідним захисникам! В нашій операційній зоні обстановка складна, але контрольована. Противник продовжує ведення бойових дій і зайнятих позицій. У зв'язку з значними втратами за останній тиждень спостерігається значне погіршення морально-психологічного стану в підрозділах рашистських військ Херсонської області. Противник протягом дня наніс один ракетний та один авіаційний удар. Гелікоптером К-52 нанесено авіаційний удар по урочищу Плотницькому. Без втрат, 7 ракет смерчу атакували селище Радушне Криворізького району. Попередньо людських втрат немає. Ракетно-артилерійськими підрозділами нанесено 2 вогневих удара по командних пунктах, скупченню техніки та польових складах боєприпасів противника в районі Чорнобаївки. Обсяг втрат рашистів уточнюється. Попередньо, за результатами виконання вогневих завдань, відомо, що ворог не дорахується 58 рашистів, 2 гаубіци 100Б, автоматизовану станцію постановки перешкод «Житель», 3 одиниці броньовані та 12 автомобільної техніки. Також знищено 4 склади боєприпасів, 1 на Миколаївщині, решта на Херсонщині. Остаточні втрати противника дорозвідуються. В Чорному морі на сторожі північно-західної його частини рашисти лишили 2 кораблі-ракетоносії із понад 1,5 калібрів, а також 3 ВДК. Не наражайте себе на небезпеку. Утримуйтесь від відвідування закритих ділянок узбережжя. Критично сприймайте інформацію та оперативно реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Разом переможемо! Все буде Україна!